дверний дотягувач італійської компанії Чіза, модель 60460 та 60461, є економним рішенням для вашого дому чи офісу. Він призначений для дверей вагою до 80 кг та шириною до 110 см. Це, наприклад, вхідні металеві, дерев'яні чи металопластикові двері. Найкраще підійде для місць з невеликою прохідністю людей. Встановлюється дотягувач накладним монтажем на внутрішню або зовнішню сторону дверей. Завдяки шаблону та інструкції, які входять в комплект, це буде зробити доволі легко. Регулювання швидкості закривання та дохлопу допоможе налаштувати його так, щоб двері зачинялись максимально комфортно. Зробити це можна за допомогою спеціальних гвинтів на корпусі. Перевагою цього дотягувача є витривалість за будь-яких погодних умов завдяки використанню термоконстантного масла. Воно забезпечує стабільну роботу при температурах від мінус 15 до плюс 40 градусів за Цельсієм і не потребує регулювання при зміні сезону. Дана модель дотягувача можлива у двох комплектаціях. 60460 – стандартна тяга без фіксації. Та 60461 – тяга з фіксацією дверного полотна у відкритому положенні. Зафіксувати двері в відчиненому стані можна починаючи з кута 80 до 130 градусів. Це дає можливість залишити двері відчиненими для провітрювання або проходу з великогабаритними речима. За тестуваннями Чіза, ресурс експлуатації дотягувача складає 500 тисяч циклів. Тобто, при постійному використанні до 100 відкривань в день він буде працювати мінімум 15 років. Завдяки широкій палітрі кольорів ви можете обрати той, який найкраще підходить до дверного полотна. В комплектацію входять дотягувач, тяга, комплект кріплень, шаблон монтажу та інструкція. Обирайте професійні італійські дотягувачі Чіза.